Ой, була в ня жовковинка з 3 камінцями, та узяв утня вівчарик, пішов за віцьками. Та як нав'їх понад потик буряся і зняла, та мого легіня Іванка бистра вона взяла. Ой, вівчарик ся утопив, жовковинка плавле, ходить дівка понад воду, ручки собі ламне. Ой, не ламни рученята, будуть тя боліти, найня болять, я буду терпіти.